Я хочу попросити артистку, яка має справжні таланти від Бога. Вона є лауреатом міжнародних та українських конкурсів. Вона є учасницею телепроекту «Голос країни». Я думаю, що ви вже догадалися, хто це. Отже, привітайте! Оксана Романюк! Що ти не пішов? Я ж тебе чекала. Ходіть трошки ближче до батьків. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не встала. Співати зі мною ми. Ти смотри, ви не знаєте, чого ти говориш? Мати не встала. Я не вірю, давайте ще раз. Найменша сестра.